В основному це всі хворі з міста. І хоча є по одному хворому в деяких районах, з Хмельницького району, з Ізяслава, то 8 чоловік зараз у нас лікуються з дітей, які вчаться в 17-й гімназії. Є і дітки маленькі в нас, і два братика от Хмельницького лежить, одному рік, другому 4 роки. В основному вони всі безускладні, такі середньоважкій формі, пару чоловік мають пневмонію. Якщо ми поступали там по одному, по два в день, а це за 2 дні 14, то це багато. Це діти не щеплені, щеплені не хворіють, а якщо хворіють, то приносять хворобу в легкій формі.